Я би не сказав навіть з дипломатією, я би сказав, що робити з нашими відносинами. Тому що ми тут, ви бачите, але мені здається, що і поляки, і українці не потребують посередників, щоб з собою говорити, щоб сідати за стіл. А мені здається, що ми за тим столом не сідаємо, не розмовляємо. Більш того, нам треба налаштувати стратегію, яка буде розписана на 5, 10, навіть 20 років вперед, де ми обсудимо всі точки, тобто безпекова, торговельна, гуманітарна і багато чого іншого, так? Культурова, тобто культурна, українці в Польщі, деякі поляки в Україні, мова тут про меншину, про українську діаспору, так? То багато є проблем, які треба вирішувати, а я думаю, що ми тільки бігаємо з вогнегасниками, а то і не завжди встигаємо. І ось, коли ми це собі налаштуємо, випрацюємо, тоді буде простіше нам всім рухатися. Ми будемо розуміти, де підводні камені, будемо мати сценарії до того. А навіть яких не будемо мати, то принаймні будемо розуміти, з яких позицій ми виходили тоді і де маємо рухатися. Ну, а наш сьогоднішній стан – це, вибачте, але я буду про Україну поки що не буду говорити, тут свої гріхи за вухами. Я буду коментувати те, що відбувається в Польщі. Kampania, polityczna kampania i ja bym сказал brak czutliwości do Ukrainy, brak czutliwości polskich elit dowodzi do tego, że тут все дуже так виглядає різко, або не помічаємо проблем, а потім як вже ця проблема уростає, вибачте, до вже міжнародного майже скандалу, от тоді вже хтось нагле починає діяти. Ja nie знаю, мене враження, якби часами хтось польською державою не керував, вибачте за це. Бо я маю багато запитань до безпекового кордону, до перестерігання права в Польщі, законів. Чому більшим групам громадянин? Це просто мій принцип такий, можна більше, як іншим. Чому мені не можна блокувати кордону? Тому що я, наприклад, не погоджуюся з тим, що Росія возить зерно до Євросоюзу, до Польщі і інші аграрні продукції. Чому мені не можна, а іншим можна? І чому їх можна гладити по голові, навіть як вони нахабно і хамсько зупиняють мирний транспорт, як це було з автобусами на кордоні? Так. Коли не те, що люди стоять на тому дикому кордоні по 10-8 годин втомлені, то ще потім їх зупиняють в такий спосіб. Ну, це і хамство, і неахабно. І за те це треба вибачитись. Я вибачаюсь в імені польського народу, але тут дуже хороша поведінка президента Зеленського, який хотів зустрітися на кордоні. І ніяк мене це не влаштовує те, що сказав Дональд Туск, що давайте ми там собі налаштували там 20 котрогось там березня. Да-да, ви що, ви реально серйозно? То тут і зараз треба вирішувати певні проблеми, а не за місяць. За місяць це може бути запізно. Більш того, мене дуже дивує. Спочатку я це критикував право і справедливість, а сьогодні буду за це громадську платформу критикувати, за те, що такими бездіями вони так насправді зупиняють, або навіть, я би сказав, нищать той капітал, який побудувало польське суспільство в перші місяці війни. Суспільство, не влада, а саме суспільство, я це підкреслюю. Люди, які спонтанно бігли на кордон, які приймали до себе жінок і дітей, які віддавали все, що мали, щоб таки допомогти хоча б яким способом. Тут влада не здала екзамену повністю. Самоурядова – так, а центральна – ні. І сьогодні я дивлюсь на це все, і мене якесь дежаві просто. Минає 2 роки від війни, і деякі в Польщі, ну, той, котрий саджає там бураки, може того і не розуміти. Його рівень там, я не знаю, сприймає світу, це тільки власне господарство, моя хата з краю, я тут селянин, я тут аграр і так далі. Але влада би мала розуміти стратегічні свої інтереси, а вони якраз співпадають точка в точку з українським. Дивіться, це тут не тільки мова про Україну, тому охоплена так насправді подіями ціла Європа аграрними протестами. Тому що, вибачте, тупа просто бюрократична історія з так званим новим зеленим порядком довела до того, щоб деякі цілі агрогосподарства можуть просто перестати існувати. Це весь хтось собі щось придумав, зуніфікував всіх, кинув до одного мішка, а зовсім інша аграрна ситуація є в Польщі, інша в Німеччині, ще інша в Франції, в Португалії, в Греції. Всіх кинули до одного мішка. Не думаючи, не консультувати з людьми, не запроваджувати консультації і так далі. І тепер людям загрожує біда. Ще один показник, мало хто про нього говорить. За 10 останніх років Європа збідняла, зубожала, так насправді, на 10%. Ціни виросли, так, виростають зарплати, але сила спроможня грошей є набагато менше через інфляцію, через ці всі речі. І до влади доходять популісти, за якими зразу, відомо, там десь появляється рука Кремля більш або менш видна. У нас то само. Тобто в Польщі це не є винятком, це загальна тенденція в Європі. І такими протестами люди хочуть притягнути до себе увагу. І польські аграрії теж хочуть до себе притягнути увагу, і вони використовують український кордон до шантажу власної влади і до шантажу Євросоюзу. Дайте нам то і то. Хоча це так насправді найбільш опривілейована група суспільства в цілому Євросоюзі. Але мало. Весь час мало. Знаєте, це... А одночасно, ну, це теж не тайна, що аграрна продукція, яка мала виїжджати так насправді з Євросоюзу, вона зупинилася тут. З другої сторони, Росія кидає на ринок зерна і аграрної промислової продукції все, що має, щоб здестабілізувати той ринок. Це не тайна, що через Грецію, через Литву, через Латвію йдуть транспорти зерна до Євросоюзу. Задута десиву ціну. І я завжди питав своїх друзів, бо багато в соцмережі точиться різних дебат, дискусій, сварок. І я завжди питаю, слухайте, відкладаємо ці всі радикалізми, відповідь мені тільки на одну фразу, бо я чогось не розумію, може я тупий. Як то є, що українське зерно вам дестабілізує ринок Євросоюзу і в Польщі, а російський – ні? Може давайте зупинимо тут поробимо блокади, і буде більше місця і для нашого, і для вашого. Немає, реально немає логічної відповіді. І дивіться, і всі тихенько в Євросоюзі, ніхто той теми не піднімає. Десь якісь журналісти щось питають, щось хочуть почути. Ніхто не виходить з жодними заявами. Більш того, так насправді від більше хіба 5 тижнів до Польщі реально не попадає нічого з України. Не залишається, все йде транзитом. Чому тим людям ніхто не пояснює, не веде нормальної інформаційної політики, що нічого тут не залишається. Все йде транзитом. No, вони переконані, що воно тут залишається. І то теж деякі речі нелогічні. Вони кажуть, ось нам важко це продати і так далі. Але одночасно дивись, як ти маєш корову або свині, то ти маєш дешевий паш. Так. То що тобі поганого? То що тобі в тому поганого? Розумієте, тут багато міфів. То як ти хочеш закрити кордон, бо такі є вимоги, закрийте повністю кордон зараз. Добре, закриємо кордон. А ти ж знаєш, що ми, як Польща, маємо біланс торговельний майже на 3 мільйони євро більший за Україну, на користь Польщі. Ти знаєш про це? Багато з того це є саме аграрна продукція. Це правда. Молочка, наприклад. То є правда. Або овочі. Ти готовий? Двері як закриваються, то вони закриваються з двох сторон. Чому людям ніхто нічого не пояснює? Багато у мене запитань до нашої влади. Це реально, не знаю, чи там... Вони сплять, чи що, чи це погода має вплив. Я не знаю, за 3 місяці 2 дні таки було сонця в Польщі, це теж має вплив на це. Тобто в солярні треба їм ходити, щоб прокинутися, чи що. Ну просто, я розумів, що є виборча кампанія в квітні, самоурядова, а до Європейського парламенту в травні. Але вже для мене той аргумент не діє. Я теж думав, що давайте парламентська, та потім все верне до норми. Ну не вертає. Так. Тобто тут багато питань. Я теж їх маю багато, як громадянин Польщі, і без відповіді вони залишають.